Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Соло в кінці буде. Давайте не будемо тягнути, а будемо реагувати. Отже, Австрія. Oh my god, you're so... Власник авторських прав пісні блокує монетизацію мого відео, тому я змушений, згідно з правилами добросовісного використання, трошечки зіпсути звук, аби моє відео не можна було використовувати в якості альтернативи прослуховування цієї пісні. Але версія з чистим звуком доступна моїм спонсорам. Тож я дякую спонсорам за підтримку, тому що на відео, на реакцію я витрачаю 5-6 годин, а це фактично повний робочий день. Тож дякую всім і приєднуйтеся до спонсорства, отримуйте більше якісного контенту. good writer. Oh, it's not me, it's... Who the hell is Edgar? There's a ghost in my body and he's a lyricist. It is Edgar Allan Poe and I think he can resist. Так, зразу. Класно. Да, до речі, цікавий біт, цікава руханка. Зразу, що я чую, якісь такі дешеві звуки. Вісьмибітні, такі, як з гри якоїсь комп'ютерної, знаєте, той Супер Маріо. Ну, цікаво звучить. Але біт і гітарка такі кльові. І вокал. Чудово записаний, гарненько, свіженько, енергійно все звучить. І, да, до речі, коли я передивлюся всі пісні, а мені залишилося ще 13 пісень, я зроблю топ-10 від слухача, від себе, ті пісні, які мені лягли на серце, ну, Євробачення маю на увазі. І я уявлю, що нібито я в журі і буду сидіти і журити пісні. Давайте, поїхали далі. Да, і буде топ-10, як нібито від професіонала-музиканта. Yeah, his brain is in my hand and it's moving really fast. Don't know how he possessed me, but I'm happy that he did. Дивіться, ну класно. Тут поєднання, чуєте, такої професійної музики, гітарист такий класний, все, барабани, так, все визвучено, вокал. І на задньому фоні ми чуємо дешеві такі, ну, дитячі звуки. Ну, цікаво. Да, до речі, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами. І цікаво, я потім в кінці зв'яжу, як воно все в'яжеться з музикою. Поїхали. 'Cause this song is feeling special and he's gonna make me rich. Yeah, the words are spilling out. What the heck is this about? Круто. От ви чуєте, як бек-вокали працюють, як в правому вусі записано. Ну, все так чітенько, гарненько, супер, молодці виконавці. Забуду, зразу зупиняю, така готика прозвучала класно. Ми знаємо про Едгара По пісні, та? Едгар По був містиком і готиком, і от якраз я готики трошки тут почув. Тут вже в'яжеться, класно, текст з музикою поєднується. Та, далі. Чули, така електрика прозвучала класно. Вже розумієте на контрастах, як працюють. Свіжий, чистий голос почули. Тут вже більш з електронними обробками. По. Цей такий хук теж прикольний. По. Алан По, та? Мається на увазі. І бачили це шеф. Знаєте, от класно, коли в пісні є ще свій рух. От ти просто показуєш отак, і ти вже знаєш, що про Алана По в основному пісня, да? Або це що за рух, і ви вже знаєте, яка це пісня. Да? Чудово, придумали, гарно. Придумали і досить кумедно виглядає, коли я так зрозумів, це шеф по відео, коли шеф починає так витанцьовувати. Дивіться, ну по тексту взагалі я зрозумів, що це про музикантів взагалі пісня. Да, доїдемо до кінця, я там вже скажу і все пов'яжу. Угу. Ну тут вони переодяглися в хлопців, так як ви маєте, та, в чоловіків. Мені трошки, тяжко зрозуміти. Оцю фішку напишіть, будь ласка, чому вони переодягнуті отут. І знову ми чуємо і знову ми чуємо суміш професійної, класної музики із якимись такими звуками дитячими, розумієте? Далі.
блін, ну який кльовий бас. Туди-туди. Тут так все класно. Ну, розумієте, насичено, гарне аранжування, але тим не менше воно вмістить в собі дитячі якісь такі звуки, якісь комічні, і це можна вважати цю пісню таким пранком, знаєте. Давайте далі. Ну, оце шикарні слова, просто. Ну, дивіться, взагалі я вже зрозумів, ми майже більше половини пісні проїхали. Це пісня про нас, музикантів, і тут використовується так, якби порівняння з літературою, що зараз відбувається в музиці. Ось такий Едгар Аллан По. Розумієте, в нас як буває в музиці? В нас буває так, що кавер, менш якісний кавер отримує більші прибутки і стає більш популярним, ніж оригінал. І тут поєднується, що нібито вона щось написала, як Едгар, взявши за основу творчість Едгара Аллана По, але ніхто не знає, хто такий Едгар По, і її продвигають. Ну, в принципі, так і в музиці в нас, от, на прикладі Begin пісні. Да, от візьміть оригінал, менше знають оригінал, ніж там Меткон або цей. Добре, не будемо казати. Да. І тут дуже цікава фраза є, що про A&R, про компанію, про посередників між рекорд-лейблами. І тут теж цікава фраза: «Дай мені 2 роки і скоро ти будеш вечеряти безкоштовно». Це так з музикантами і трапляється, тому що ці компанії, які беруть музику від творця, розповсюджувати її, платять там 0,003 цента за одне прослуховування. Ну, в мене на Тіктоці там є пару треків, ну, це дійсно серйозно так. І там десь за минулий місяць мені прийшла звітність за 167 тисяч прослуховувань моєї музики, мені там прийшло 0,0007 центів. От можете подивитися. Ну, дійсно вони співають про це. І поєднано з музикою так, що нібито це такий жарт, пранк на кавер, на те, що кавери бувають іноді, ну, тобто ціняться більше, ніж оригінал. Хоча, навправду, кавер – це є пародія на оригінал. Їдемо далі. Ну, бачите, тут ще теж класно, та? Дешеве шампанське на автозаправочній станції. Ну, і Едгар По не заплатить за мене оренду. Ну, теж, ти скільки працюєш, скільки ти музики напишеш, а вона там приносить дуже мало прибутку через ці компанії, тому що звукозаписувальні лейбли, плюс дистриб'юторські ці всі компанії, вони більшу левову частку забирають собі. І, наприклад, ну, багато компаній можна назвати, які взагалі забирають 70-75% прибутку автора собі, а автору виплачують лише 25%. От вона про це і співає, і це дійсно правда. От таких 2 моменти. Да, до речі, користуючись нагодою, хочу подякувати всім народам, всім націям за допомогу нам, українцям, у боротьбі проти російського агресора, проти російської агресії. Росія – то є країна-варвар, Росія – то є країна-терорист, і Росія – то є країна-агресор. Дякую всім народам, ми обов'язково переможемо. Для нас дуже важлива ваша підтримка. Також, поїхали далі. Zero. Оце круто було. Ну, можна бути лише смішним, або лишається бути смішним, і оцей... Таке дійсно, мені приходить звітність, я так само роблю. От по моїх треках, по моїй музиці, я так... Я вставлю вам мою звітність. Поїхали далі. І оцей рух, да, класно.
Круто, от круто, серйозно круто. Дійсно, це поєднання і професійної, і класної, качової музики, плюс такий глибокий текст. Ну, в принципі, він не дуже є глибокий, але він ясний, зрозумілий. І такі, знаєте, такі дешеві звуки тут звучать. Ну це спеціально, такий собі пранк. Чудово. Поїхали далі. О, готика, класно. Ух, вона класно сказала тут. Ну, чудово, зіграно, все чудово. Єдине, що мені, скажіть, трошки я не в'їхав, чому вони вуса вдягали і чому вони там передягалися в чоловіків. Можливо, це якась відсилка до гендерної дискримінації, от не знаю, скажіть мені. Ну а що, а так взагалом класно. Та, до речі, соло зараз я вставлю, я трошки попробую, щоб не мучити ваші вуха, буквально 10 хвилин накину і повернуся з соло. Ну, навіть вдалося трошки щось зловити. Та, ну, загалом пісня цікава. І добре, що такі теми піднімаються на Євробаченні. Це дуже важливо. Тому що ми ж всі стараємося, щоб більше отримувати якісного продукту. І коли автор за цей продукт отримує винагороду, він може далі працювати нормально і далі видавати більше якісного продукту. Це закономірно. Тому таке. Але ж все одно ж багато що залежить від попиту. І скажу, цікава, чудова, прекрасна пісня, гарно зроблена, чітенько, все. Мені сподобалось. Але вона про наболіле, про нас, про музикантів. Ну що ж, товариство, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.